Різдво – найголовніше релігійне свято католиків та протестантів. У кожному храмі зі свят вечора проходять урочисті богослужіння. Зранку в Римо-католицькій церкві десятки парафіян. Вечером сьогодні ні, то ти постарались посетити, послухати Боже Слово, хоча б з утра. У святвечір католики дотримуються суворого посту, а на Різдво накривають святковий стіл. Як і всі, в принципі, стіл звичайний, все, що там є у нас, на столі стоїть. Збираються на вечерю з пісними стравами та співають колядки. Пані Марія з Вінниччини згадує, як у дитинстві великою родиною справляли це свято. Мама завжди стіл засилала білою скатертю. Під стіл ложилось сено, обов'язково, щоб сено, потім білою скатертю. По центру ставилась кутя. І вокруг куті постні всі блюда, 12 блюд. Сьогодні ж стіл ситний та урочистий, але перед цим – богослужіння. Ісус, за віруванням християн, посланий Богом у світ для спасіння людства. Тому цей день необхідно провести з сім'єю, вибачитися перед близькими та думати тільки про хороше, каже настоятель храму. Являється праздником духовним, не скільки просто праздником ёлочек і все, тому що люди, наприклад, на Рождество дарять подарки, хоча не вони родилися, а Ісус Христос. Тому дуже важливо, коли людина приходить в храм молитися, да, віддавати честь Богу, задуматися, що Бог зробив для нас. А ще за традицією на Різдво у віруючих має бути прикрашений увесь дім. Для цього використовують вінки та солому і ставлять ялинку. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало».